Зараз переміщаємося в кулуари Верховної Ради, там Олег Ляшко. Вчора Порошенко так підскакує, довольний від рішення Міжнародного валютного фонду про надання кредиту чергового зашморгу, так підскакує, наче другий термін виграв президентський. Чим хвалите? Що кредитів набираєтесь? Ви хваліться, скільки робочих місць українцям створили, скільки зарплату підняли, скільки пенсії підняли. А вони заморожують доходи громадян, що 90% людей за межею бідності. І хваляться, що набирають кредитів. Чому вони так радіють? Бо вони знають, що не їм повертати ті кредити. Я буду повертати ці кредити, коли ми прийдемо до влади. Але ж вони їх розкрадуть. І кожен українець має з власної кишені, потім за це буде заплатити. Тому ми вважаємо, що цю політику життя в борг треба припинити. Треба проводити таку економічну політику, щоб не було потреби брати кредити. Щоб ми самі заробляли на те, щоб країна жила, на те, щоб соціальні стандарти піднімати, долати бідність і давати робочі місця для українців. Тому ми розірвемо всі угоди, в результаті яких українці позбавляються роботи і зарплати. Національний інтерес один – підтримка власного виробника, створення робочих місць для українців. Президент Порошенко, прем'єр Гройсман і кожен інший, хто при владі сьогодні, кровосісі. Вони повинні вранці вставати, вечором лягати і думати, скільки робочих місць зробили, скільки українців отримали роботу, зарплату і мають можливість годувати свою сім'ю. А не скакають до стелі за чергові кредити, які потім завтра... Ви ж бачили умови, на яких кредити? Підвищення пенсійного віку, а вони нам брехали, що цього немає. Подивіться вчорашню заяву Міжнародного валютного фонду. Вони ставлять дві головні вимоги. За мільярд доларів кредиту вони кажуть, ринок землі, продаж землі, підвищення пенсійного віку. Це не людські умови. У гітлерівських концтаборах до українців краще ставились, ніж сьогодні. Тому що коли піднімати пенсійний вік, куди його піднімати, коли середня тривалість життя 63 роки? А землю продавати? Куди її продавати, щоб українські селяни батраками ходили? І наші діти, онуки і правнуки батраками ходили? Бо їм треба сьогодні за мільярд доларів землю нашу продати нинішній владі. Тобто умови, на яких був взяти кредит, це кабальні, це антиукраїнські умови. Чого вони ховають цей меморандум з Міжнародним валютним фондом? Ми заставимо їх через суд оприлюднити цей меморандум, і ми звернулись відповідним позовом до суду. І тому підвищення пенсійного віку, продаж землі не коштують ніяких грошей. Бо якщо дати фермерам можливість господарювати, дати дешеві кредити, дати можливість продавати свою продукцію, то ми самі мільярди заробимо. Без всяких кредитів, який зашмур борговий, який нам чіпляє нинішня влада. Тому всі угоди, які забирають в українців роботу, я скасую. І ми будемо підписувати тільки ті угоди, які відстоюють національні інтереси України. А національний інтерес України один – кожному українцю гідне життя і роботу. Пане Олеже, прокоментуйте ситуацію щодо Гонтарева. То йде вона в відставку, то вже не йде. Як вважаєте, що зрештою буде з цього? Гонтарева має не в відставку піти, а Гонтарева має в тюрму піти. За банківський геноцид, який вони вчинили, в результаті постраждали мільйони українців, тисячі і тисячі підприємств постраждали, втратили обігові кошти, втратили майно. За те в шоколаді Порошенко, Гонтарева, Ворушилін. І вся інша шайка-лейка. Вони в шоколаді, тому що вони мільярди на цьому банкоциду заробили. Тому Гонтарева має за це відповідати. Я питаю, чому українці мають платити за корупцію в банківській системі? Наприклад, грохнули Приватбанк, 150 мільярдів, вкрали з Привату, з бюджету заплатили 150 мільярдів, відібравши в кожного, в дитини, в сироти, в інваліда, в пенсіонера, у вчителя, у лікаря. Гроші відняли, щоб закрити дірку. 150 мільярдів приваті. А я питаю, а чого власники колишні не відповідають? А чого Гонтарева не відповідає? А в мене є відповідь на ці питання, тому що президент Порошенко з ними змовився, платять за це українці, а колишні власники по закордонах себе непогано почувають. І Гонтарева теж. Коли ми прийдемо до влади, ми вернемо ці гроші. Всі, хто вкрав, вернуть гроші назад. Я не дам обкрадати українців. Так само Порошенко сів, домовився з Фірташом. Повісили на людей ярмо абонплату, ми маємо за це платити, а вони в шоколаді. Я питаю, коли народ буде в шоколаді, а не тільки ті, хто сьогодні при владі. Тоді, коли будемо проводити політику в національних інтересах, в інтересах кожного українця. Олеже, прокоментуйте, будь ласка, теракт у Петербурзі. Кому це може бути вигідно, хто стоїть і що з цього буде, зрештою? Щодо теракту в Петербурзі, будь-який теракт – це трагедія. І я щиро співчуваю.
жителям Петербургу, їхнім родичам, які загинули. Хоча Росія країна-агресор, але будь-які жертви серед мирного населення ми засуджуємо. Водночас теракт – це привід, в тому числі, росіянам поставити себе на наше місце, коли у нас щодня від російської агресії гинуть наші люди. Військові, мирні громадяни, коли російські гради вбивали жителів Маріуполя, жителів інших міст. Це такі самі теракти, які сьогодні по відношенню до українців здійснює російська окупація, російський агресор. Тому не бажай зла, бо сам собі потрапиш у ту яму. Тому я засуджую ці теракти, я щиро співчуваю жертвам терактів в Санкт-Петербурзі, але водночас я сподіваюся, що росіяни зрозуміють, як страждають сьогодні українці в результаті терористичної політики Путіна і його оточення і окупації проти України. Дякуємо. Олега Ляшка мали змогу щойно почути.